Уходи на твою машину, да? И девушка с легкими. Тяжело, ты 300-й. Ну, Кирюха, на, господи. О 13.03 до головного управління ДСНС України в Запорізькій області надійшло повідомлення про ДТП, яке виникло в одному з районів міста Запоріжжя. Коли рятувальники прибули на місці у складі 3 одиниць техніки та 12 чоловік особового складу, вони побачили, що жертвами цього ДТП стали навіть випадкові перехожі та люди, які працювали на покосі трави на газонах. За попередньою інформацією, автомобіль БМВ скоїв зіткнення ще з 4 автівками, які знаходилися на узбіччі. За інформацією медиків, попередньо одна людина загинула, ще 6 знаходяться в лікарнях міста Запоріжжя. На превеликий жаль, 2 людей у вкрай тяжкому стані, ще 2 людей у тяжкому стані і 2 чоловіка у стані середньої тяжкості. За фактом даного ДТП відповідними органами ведеться розслідування.